Якщо ви все ж таки вирішили вакцинуватися, вже вам роблять всі умови для того, щоб зробити щеплення. От сьогодні в столиці і аж до неділі, тобто три дні, там майже з 9 ранку до 13, всі охочі можуть зробити щеплення від коронавірусу в автобусі біля станції метро Героїв Дніпра або ж на Троєщині біля ринку. Транспорт переобладнали у мобільний центр щеплення, і на вибір там пропонують дві вакцини – Pfizer або ж CoronaVac. Якщо бажаєте вакцинуватися у такі нетипові ще локації, то не забудьте з собою паспорт та ідентифікаційний код. До речі, ну дуже зручно, поки чекаєш на зупинці, на один автобус можеш сісти в інший, зробити щеплення і вже їхати по своїх справах. Так. Так. Я просто маршрути, а там нема бульвару Верховної Ради серед цих маршрутів? Поки що, от ми зараз запитаємо, у нас є Святослав Тромса, наш журналіст, ага. Він якраз оце вакцинобус назвав. Пішов би одну людину там за руку б затягнув. Так, зараз він з нами на прямому зв'язку, дивиться він за цим щепленням і за тим, що відбувається всередині вакцинобуса. Святославе, вітаємо тебе, розкажи, будь ласка, всі деталі, правда там Pfizer і CoronaVac чи AstraZeneca? Я трохи заплуталась, так. Вітаю, студія. І справді на сайті КМДА повідомляли, що будуть вакцинувати двома вакцинами – це CoronaVac і AstraZeneca, але як нам сказала медсестра, власне, то Pfizer і CoronaVac. І от, як ви можете бачити, я зараз на ринку Троєщина, от на єдине, що з першого, з чого почну, дуже важко було знайти цей мобільний пункт вакцинації, тому що на сайті КМДА було вказано вулиця Електротехнічна 2. Насправді ж це якась контейнерна площадка в глибині ринку, і, як нам повідомили, біля магазину канцтоварів, тобто це певний такий орієнтир, ви можете бачити, ось він. І поруч із ним вже стоїть відома нам всім маршрутка Богдан, де, власне, і відбувається вакцинація. Ви можете бачити, що розташували два столи, за якими сидять лікарі і, власне, записують пацієнтів на вакцинацію. Потрібно мати собі паспорт, ідентифікаційний код і обов'язково декларацію з сімейним лікарем. Якщо її немає, то, власне, на те, щоб її оформити, витрачається близько 20 хвилин, і все це, звичайно ж, затримує процес вакцинації, тому що медсестра лише одна всередині маршрутки, і, власне, якщо йде оформлення декларації, то ну, лише одна людина там раз на 10 хвилин, 15, може потрапити всередину. Дуже багато, ви можете бачити, що людей такої різної національності, не лише українців, прибувають, власне, ті, хто торгують на ринку, нам вдалося поспілкуватися із людьми з Таджикистану, Афганістану, з Китаю, але кажуть, що є і українці. Нам, власне, вдалося і з медсестрою поспілкуватися, і давайте послухаємо, що вона розповіла про процес вакцинації, який відбувається тут. Вакцинуються більше Pfizer-ом, але і CoronaVac-ом також. Вакцинація йде в нормальному темпі, дуже багато незадекларованих, реєстрація трошечки довше йде. А щеплення проводимо. Слава Богу, поки все добре. Попередньо, наскільки нам відомо, маршрутку її дезінфікували, тобто помили і, власне, зробили все необхідне для того, щоб там можна було робити вакцинацію, але, як нам за кадром вже сказала медсестра, це не дуже зручно, тому що, насправді, проходи маленькі і пацієнтів доводиться всаджувати, звичайно, на сидіння, але заважають інші сидіння, щоб нормально зробити щеплення, тому є свої певні незручності. Втім, як можете бачити, зараз близько вже десятка людей залишилося. Пункт вакцинації працює з 9 години, от незабаром завершить вже о 13 годині. І люди все ж таки прибувають, і здебільшого це як сарафанне радіо, тому що далеко не всі знають, що саме тут розташований пункт вакцинації. І хтось один прибув, своїм друзям зателефонував, сказав, що тут вакцинують, і вони прибувають сюди і вакцинуються. Нам вдалося поспілкуватися з одним вже з вакцинованих пацієнтів, дізнатися його враження, чи нічого не болить, і, власне, яку вакцину він обрав, давайте послухаємо. У нас там хтось сказав, що у нас контролери сказали, що там вакцини зробили. Я прийшов попросити інформацію, ну, попав, що оформити декларацію і вакцини.
Тож цей пункт вакцинації буде працювати ще і завтра, і 21-го, і 22-го числа, так само з 9-ї до 13-ї години. Але, звичайно ж, у Києві є не лише такі стаціонарні пункти, але й мобільні, ті, які пересуваються. І до одного такого пункту ми сьогодні теж зі знімальною групою вирушимо, той, який рухається вулицею Закревського, тут недалеко. Тому чекайте від нас теж оперативної актуальної інформації з наступного пункту вакцинації. А поки що у мене все. Друзі, вам слово. Ну, по-перше, видно, що зняли з маршруту маршрутку, а це означає, що можна комунальним транспортом великим замінювати. По-друге, ті продавці з Троєщинського базару прийшли, значить, принесли паспорти, документи, значить, вони легальні. Насправді. Ну і від того, що буде менше проблематики далі в спілкуванні, це теж великий плюс, насправді. Ну так мені здається. Я єдине хотіла уточнити, Святославе, ми розповідаємо про те, що на Троєщині Героїв Дніпра ось ці автобуси, чи будуть вони десь іще потім, можливо, там 3 дні тут скажу, попрацюють, а там потім десь в інші райони будуть встановлені? Як встановлені? Наскільки відомо зараз, то це справді кілька таких стаціонарних пунктів Героїв Дніпра, Даринок, здається, ще поблизу Лісової і Троєщина. А ті пункти, які курсують, то вони так само курсують спальними районами. Це Оболонь, власне, Деснянський район, Лісова, Воскресенка. Поки що відомо, що саме такі райони будуть охоплені. Можливо, згодом після Дня Незалежності вже буде продовжена ця кампанія в інших районах міста Києва. Ну, це нормальна тема, тому що в нас вже звикли, як то картошку продають там, чи там курей продають із мегафону. Ну, я серйозно кажу, бо якщо держава хоче з темп, вона повинна цю історію нести там в спальні райони, в спальні квартали і так далі. От, це, до речі, досвід же ж не київський. Цей досвід прийшов з Кропивницького. Так треба віддати належне. Кропивницький перший оце от ноу-хау застосував себе в місті з цими пересувними автобусами. Слава Богу, що до Києва дійшло, але дійсно їх треба зробити більше. Я розумію, що вони там повинні бути обладнані там зв'язком, там Wi-Fi. Оце ж заноситься в систему дуже ретельно, уважно, абсолютно. Але чому би ні? Тобто, якщо б автобуси заїжджали не тільки там в поліклініки, а стояли от прямо на, ну, на вулицях, якби зараз прохолодно, не треба там великих кондиціонерів, було б супер. Ну, дійсно, от, як сказав академік, що хотіли ж щодня 200 тисяч вакцинувати. Так. А в нас, ну як ледь-ледь, але 170 тисяч за тиждень, а не за день. А оця от тема якраз би допомогла, мені здається. Так, Святослав Тромса, ми тобі дякуємо, чекаємо ще твої включення. А він сам щепився, от тут реально запитати. Так, а він щеплений? Так? Святославе, ти щеплений? Я ще не щеплений, тому що нещодавно перевірявся на кількість антитіл, і мені сказали, що їх, власне, поки достатньо, тому я трохи відтягую і буду щепитися через певний час. Нам академік, от вам, друзі, наявність антитіл не означає кількість їх, що це якість. У цьому є головна проблема. І людина, навіть яка щеплена, це не значить, що вона не захворіє, але вона не помре точно. Так що от вам варіанти, вибирайте, жити чи не жити, і як жити. Так, Святослав Тромса, ми тобі дякуємо. Щепитися одразу. Так, от послухай. Та, без черги. Варто краще щепитися, тим більше там є різне, ще й вибір вакцин є. Ну, а ми далі розкажемо. А в наші часи, Наталка, який вибір був?